І сьогодні тема сьогоднішньої нашої доповіді – це побудова власних DSL. Що нам би було дуже добре знати перед цим, це звичайно знати Java і трошечки Groovy. Але якщо, ну, якщо так сталося, що хтось з вас не знає Groovy, то це в принципі теж не страшно. Я буду старатись пояснювати все з точки зору саме Java девелопера. Ніби нічого такого складного бути не має. Тож, наша адженда на сьогодні. Ми подивимося, що таке DSL взагалі, на якісь вже існуючі приклади, розберемо, для чого вони взагалі існують і які задачі вирішують. Ми подивимося трошки теоретично, як, на які типи DSL поділяються, і, ну, розберемо плюси і мінуси кожного з них, і попробуємо щось зробити самі. Ну і розберемо ще такі воркбенчі, це вже трошки пізніше. Тож, якщо ми спитаємо у Віки, що таке взагалі DSL, то вона нам підкаже, що це якась така маленька синтетична мова, яка на відміну від загальних мов програмування, як Java, як C++, C#, вона призначена для якоїсь конкретної предметної області і вирішує якийсь маленький набір проблем з цієї предметної області. І воно трохи якесь таке розмачисте цей опис. І давайте попробуємо ще раз сформулювати його як якимись простішими словами. Фактично, це маленька дуже мова, яка повністю сфокусована на якісь предметні області, на якісь задачі. Якщо це healthcare, то healthcare. Якщо це фінанси, то іменно фінанси. І у таких мов є зазвичай такий набір характеристик, як... їх властивості зазвичай це дуже сфокусований синтаксис на оцій предметній області. Тобто, у нас будуть ключові слова співпадати з операціями з цієї предметної області. У нас будуть об'єкти, які будуть представляти собою об'єкти з реального світу з цієї предметної області. І так далі. Порівняно з мовами програмування, загальними мовами програмування, у нас буде дуже, дуже обмежений набір можливостей в DSL. З чим це зв'язано? Бо зазвичай це і не потрібно, ті всі можливості загальних мов програмування для вирішення якихось маленьких задач або проблем. Тому краще тримати все просто. І зазвичай DSL це дуже простенькі, дуже компактні мови, і немає змісту щось сильно ускладнювати. З таких прикладів DSL дуже, дуже яскравий приклад це SQL, з яким ми всі давно і тісно працюємо. І якщо подумати, то деякі навіть реляційні бази дають нам API для того, щоб ми могли, там, скажімо, взяти фізичну табличку, пройтись по всіх її рекордах, витягнути потрібні нам рекорди, взяти іншу табличку, пройтись по всіх її рекордах, повитягувати відповідні до першої. І це не дуже зручно, це не дуже приємно. Всі ми звикли до SQL, який вирішує велику кількість проблем іменно з такою вибіркою даних або апдейтом. І немає змісту робити це вручну. SQL нам допомагає жити. Інший приклад це CSS. І тут, в принципі, все те саме. Ми можемо теоретично взяти дом і міняти в нього характеристики різних елементів, але для чого, якщо у нас є такий зручний SQL, в якому ми дуже просто і легко можемо задати стилі для тих елементів, які ми хочемо. Інший приклад чудовий, з яким ми більшість з нас стикалися, це Gradle. Тобто цей DSL призначений для зборки проєктів. Тобто наша предметна область зараз в цьому прикладі це build проєкта. І все, що ми хочемо описати, це просто, що ми хочемо білдити Java, ми хочемо Java, використовувати Java такої-то версії, і ми хочемо бібліотеки. Plain and simple, нічого, ну, ніяких таких складних конструкцій ми не використовуємо. Наступний приклад – це Makefile.
Це аналог Рейдла, хто не стикався, це дуже такий старий. І він ще простіший. Але чому мені захотілося його включити? Бо якщо ми бачимо, якщо видно, тут є такий маленький квадратик, і цей квадратик це таб. І таб у цьому конкретному випадку він виступає як keyword. Якщо взяти цей таб і відстукати його пробілами, то нічого не буде працювати. Конкретно цей DSL задизайнений іменно в такій манері, що використовує таб і, ну, відповідно, використовує такий контекст. Тож, загальна ідея, для чого нам потрібні DSL і взагалі для чого вони існують? Що коли ми працюємо з базами даних, ми використовуємо SQL, нам це дуже зручно. Коли ми працюємо зі стилями, ми використовуємо CSS. Якщо нам треба білдити якийсь проект, то ми використовуємо Makefile, Gradle, End чи ще щось. Чи якийсь Gemp, або ще, ну, їх є багато. Ну і якщо ми працюємо з нашою предметною областю, і при умові, якщо вона якась складна, якщо в них є багато нюансів, то ми можемо створити наш DSL, заточений конкретно під нашу предметну область, і відповідно використовувати його для описання всіх наших реквайрментів, бізнес-рулів і прочее. Чому це важливо? Тому що фактично цей DSL можемо використовувати не тільки ми як девелопери, але можуть використовувати якісь доменні експерти, люди, які знають цю предметну область, які в ній працюють, які в ній живуть. І для них це не буде чимось, якимось rocket science. Ми говоримо domain, domain, domain. В DSL це перше слово з абревіатури. Вроді як воно пов'язане з DDD. Ну, щось таке, якась така догадка може бути. Все вірно, воно так і є. І одним з таких ключових моментів DDD є Ubiquitous Language. Що це значить? Взагалі це описується як такий момент, що всі і девелопери, і домейн-експерти, і код спілкуються з однією мовою. Якщо у нас якась предметна область, скажімо, бухгалтерія, і у нас люди, доменні експерти, бухгалтера, вони знають про таку річ, як, скажімо, план рахунків, то у нас в коді теж має бути план рахунків, має бути такий об'єкт, або якийсь набір констант, або ще щось. І, ну, всі девелопери теж мають знати, що це таке, мають спілкуватись, використовуючи цей термін, і це не має бути для них щось таке надзвичайне. І інший такий концепт ключовий з DDD, який перегукується з DSL, це контекст. Тут не варто плутати з boundary контекст. Тут контекст трошки в більш ширшому понятті. І що він має під собою на увазі, що у нас різні терміни в нашій ubiquitous language можуть мати різні значення в різних контекстах. Ну, тобто, якщо ми, наприклад, в звичайній мові скажемо Oracle kill Java, то це щось не дуже добре, бо ми закликаємо компанію Oracle припинити development Java як платформи. Але якщо ми просто в терміналі напишемо kill Java, то ми вб'ємо всі процеси, зараз запущені на локальній машині. Це різні контексти, різний зміст у команди kill, ну, або березу kill. Щось таке. Ну, власне, це якраз різний зміст різних команд. Пілоти використовують такий вираз, як Roger Z, це щось типу, як зрозуміло. І відповідно це може клашити з іншими значеннями цього терміну. Типи DSL. Взагалі всі DSL класично поділяють на два типи. Насправді є ще один, третій, це той, про який ми поговоримо пізніше, в кінці. Але поки що сфокусуємось на цих двох. Це external і internal. Що таке external DSL? Це фактично спосіб дизайну нашої мови, такий, як це було 40 років тому, 50 років тому. Це коли ми створюємо весь toolchain для нашої мови, ми беремо якийсь лексер, парсер, ми білдимо компайлер і тому подібне. З плюсів цього підходу, цього типу, що ми маємо повний абсолютний контроль над тим, якою буде наша мова. Якщо ми хочемо якийсь чудернацький спейсшип-оператор, то нічого не помішає нам його зробити.
Це дуже цікаво писати, дуже, дуже цікаво розбиратися з цим, але це буде займати часу. І відповідно, недолік це якраз те, що це піде просто кошмарно скільки часу на це все. І предметна область може ускладнюватись і виявлятися якісь нові моменти, якісь нові правила. І ну, щоб це все тримати докупи, воно дуже легко може вийти з-під контролю. Дуже багато коду нам прийдеться просто писати для того, щоб все відповідало дійсній доменній області. Internal DSL. Це така лайтова версія DSL. Що це взагалі таке є? Це зазвичай спосіб дизайну DSL, коли ми беремо якусь досить гнучку мову, і засобами цієї мови вже намагаємось створити іншу мову, яка виглядає трошечки по-іншому, але в кінцевому рахунку вона робить те, що і на звичайній мові програмування ми би описали і так. З плюсів цього типу DSL це те, що нам не треба нічого вчити нового. Ми можемо використовувати те, що у нас вже є. Нам не треба писати ніяких тулчей, нічого таких складних заморочок немає. У нас є, ми можемо взаємодіяти з тим, з уже існуючим кодом, який ми вже написали, або який ми пишемо уже на тій мові програмування, на якій наш проект взагалі рухається. Але з недоліків цього типу DSL, це те, що якщо у нас є якісь обмеження нашої основної мови програмування, то всі ці обмеження і успадкуються нашим DSL, і ми нічого не зможемо з цим зробити. Тож, наша основна мова програмування, що це таке, яку ми візьмемо? Якщо взяти Java, то да, ми можемо зробити щось похоже на DSL. І найкращим прикладом, мені здається, це якраз конфігурація Spring Security, це те, що вони зробили. Воно ніби виглядає гарно. Людина, яка не знайома з Java або взагалі навіть не знайома з програмуванням, в принципі, якщо подивиться на цей код, вона зрозуміє, що тут твориться. Ніби як робиться якась форма з якимось URL, і в ній є якісь пару параметрів, email і password. І напевно ж вона буде щось перевіряти. Перевіряти ці credentials. І якісь URL-ки ми захищаємо одними ролями, якісь іншими. Ну, ніби як все зрозуміло. Більш-менш. Якщо подивитись під капотом, як це все реалізовано, то це боляче. І писати таке в реальному проєкті, ну це трохи не дуже добре. Spring Security це може собі дозволити, бо це ліба, якою користується дуже багато людей. І отакий от Fluent інтерфейс він покращує життя дійсно багато в декілька разів. Але в наших проєктах щось подібне ми собі не зможемо таке дозволити зробити. Тому на виручку приходить Groovy. І Groovy це така optionally typed мова, тобто вона може бути і статично типізована, і динамічно, як ми самі захочемо. І вона нам буде допомагати створювати наш DSL. Тож, давайте створимо такий проект. Мені хотілося підібрати приклад якийсь більш наближений до нашого Enterprise світу. Тому це буде якийсь документооборот. Щось типу такого. Яке буде так. В нього, звичайно, буде якийсь веб-інтерфейс. Ну і оскільки ми ентерпрайзні, то без GPA і якоїсь бази даних, ну просто ніяк. Чудово. Опишемо трошки те, з чим ми будемо працювати. Давайте іти зверху вниз. Тобто спочатку опишемо API. Вже покладемо в окремий пакет. Це буде REST Controller. Відгукуватись він буде на URL Documents.
І в нього буде, наприклад, два параметри. Перше, він буде повертати якісь документи, які у нас є, десь зареєстровані. І друге, це він буде реєструвати якісь документи. Якщо буде реєструвати, то буде created status. Якщо ні, то якийсь exception. І повертати він буде вже сам зареєстрований документ. На вхід йому буде йти команда. Це щось типу DTO-шки в цьому випадку буде. Давайте зробимо цей клас, IntelliJ. Дуже свариться вже. Це буде база. Entity для бази. З ключом long. І в неї будуть два атрибути основні. Це буде title і content. Поки що нам цього буде достатньо. Getter, setter. Ніби добре. Коли в нас спитають всі документи, ми просто попросимо якийсь сервіс нам їх видати. Merge Enterprise. Проект пишемо. Registrar, наприклад. А коли ми реєструємо, то попросимо цей же сервіс зареєструвати. І нехай ми просто передамо request сюди. Давайте створимо цей наш компонент. Окей, клас. Це буде сервіс, він буде transactional, методи all. Тут ми просто покличемо репозиторій. Register. І цей метод він буде просто сторити поки що те, що нам приїхало в команді. Добре, поки що це залишимо так. Створимо наш документ репозиторі. Це буде просто GPA. Репозиторі. Супер, нам його ще треба заінжектити. Тут, по суті, нам потрібно буде зробити новий документ. Вкласти його сюди. У реквеста буде фактично такий самий набір філдів, оскільки це DTO. Ще треба getter, setter. Добре. Побудемо мапером. Повстановлюємо ті всі property. І збережемо те, що ми трансформували. Виглядає ніби добре. Тут тільки нам теж треба інжекнути його.
Супер. Давайте попробуємо запустити і просто подивитися, як воно працює. Чи взагалі працює, чи спуститься. Ну так, звичайно. Окей, воно вже запустилося, це вже добре. Ми нічого не настроювали, ніяких параметрів connection до бази, Spring Boot зробив це за нас сам. Окей. Давайте попробуємо просто покликати наш endpoint по документах, і він нам нічого не повертав, нічого немає. Попробуємо створити якийсь документ. У нас є наш field title. Окей. Ніби все працює. Дивіться, тепер було би чудово якісь правила для збереження, для реєстрації документів внести. І на якому моменті ми би обробляли ці правила? Скажімо, ми хочемо, щоб наш реєстратор документів реджектив всі нові документи, якщо в них тайтл порожній. І, ну, очевидний момент ми можемо просто тут написати. Якщо request, get title, null або empty, то кидаємо якийсь exception і та й по всьому. Але якщо ми хочемо винести це в якусь окрему, ну, от якраз зробити DSL, який це буде робити за нас, і причому динамічно. Як би ми це могли вирішити? У нас міг би бути якийсь ще один компонент, який би робив цю роботу. Звемо якийсь інспектор. Інспектор. Лишимо його поки що так. І зробимо інспектор. Бо інспекшн краще. Зробимо для нього endpoint, щоб ми могли наші правила сабмітити прямо динамічно, коли наше приложення буде працювати, і ми їх зможемо обновлювати на люту без ніякої перекомпіляції, без нічого. Це не сервіс, це REST контролер. Відгукуватися він буде на inspections. І в нього буде єдина операція, це post. Яка буде застосовувати якийсь новий набір правил, чи той DSL, скрипт, який ми йому відправимо. Тобто на вхід у нас буде якийсь кусок коду на DSL. Це буде просто якийсь текст. У нас буде оцей компонент інспектор, якому ми просто скажемо, що ти його скомпілюй і десь собі поклади, а коли настане момент, ти його виконуй. Нічого такого критичного, просто окей, це не наш клас. Інспектор. Ініціалізували, зробимо його біном і додамо йому цей метод, на який IntelliJ жаліється. Добре, як ми будемо компілювати оцей текст? Ми визначили з тим, що він буде на Groovy, тому варто підключити dependency на Groovy. Артефакт називається GroovyAll. І він включає в себе не тільки runtime Groovy, він включає в себе і компілятор.
І щоб працювати з компілятором самим, нам потрібно розмовляти з таким компонентом, як Groovy Shell. І на даний момент все, що ми його попросимо зробити, це розпарсити оцей текст, який нам передали в HTTP Body, і зробити з нього Groovy скрипт, який можна виконувати. З вами якось inspection. І було би чудово його ще зробити філдом. Супер. Тепер все, що нам залишилось зробити, це перед тим, як ми зареєструємо документ, це прогнати оцей скрипт, щоб він подивився, чи все нормально з тим реквестом. І якщо все добре, то продовжити свою роботу. У нас уже тут є інспектор, тому ми просто його покличемо. І скажемо, щоб він проінспектував нам наш реквест. Давайте ще оце порефакторимо трошки. Документ from request. І заставимо нашого інспектора повернути реквест, який він проінспектував. От якось хоча б так. Як ми тепер змусимо виконати той кусок коду, який ми відправили? Все досить просто. Але давайте для початку просто подумаємо, як би ми хотіли бачити той кусочок коду, який буде нам інспектити ті реквести на створення документу. Groovy скрипт. Нам би хотілося, щоб був якийсь метод в ньому. І на вхід він приймав оцю команду, яку ми перейдемо для інспекції. І щоб уже всередині нього ми могли написати для початку. Хоча б щось таке. Якщо наш сам requirement. Якщо у нас title порожній, то тоді викинути exception. Якийсь title is required. От якось так, для початку так. Тоді ми його зможемо досить просто викликати. У самого об'єкта скрипт, який представляє оцей скомпільований код, є метод invoke метод. І ми йому передамо назву методу, цей inspect, який у нас буде там всередині. І як параметр ми йому передамо оцей request. От якось так. Давайте перезапустимо наше приложення і подивимося, чи це дійсно все запрацює. Так. Inspections. Нам не треба content type, там і так простий string. Де наш приклад? Ну, його попробуємо так і вставити. Відправимо. Він скомпілювався. Попробуємо зареєструвати якийсь документ. Все окей, created. Попробуємо з якимось порожнім тайтлом зареєструвати його, і ми падаємо. Давайте ще переконаємо, що це дійсно цей скрипт працює. Оновимо його ще раз, і тепер ми не впадемо. Тобто, фактично, ми можемо зараз в рантаймі писати нові політики, нові реквайрменти, які ми хочемо, щоб були тут. Але по суті, ну, це все, що грубий код. Він не виглядає як DSL. Це просто грубий,
який запускається без компіляції, ну, вірніше, компілюється на люту. Давайте трошки покращимо його і позабираємо технічні моменти такі, як, наприклад, імпорт. Якщо зараз просто викинути цей імпорт, то ми навіть не скомпілюємось. Але як цього можна уникнути, коли ми створюємо Groovy Shell, який буде компілювати наш скрипт, ми можемо передати йому якісь параметри для компілятора. І цей об'єкт так і називається Compiler Configuration. І в ньому, ну, взагалі ми можемо дуже багато параметрів перенастроювати через нього, але зараз ми просто хочемо оцей імпорт прибрати. І для цього нам потрібно створити окремий кастомайзер, в якому ми скажемо, що, будь ласка, в скрипт ти нам плюсани оцей імпорт на register document request клас. Отак. Якщо ми перезапустимо, то нам уже не треба буде явно вказувати. Він вже буде сам по собі цей імпорт жити. Ми компілюємось нормально. Добре, прибрали. Але у нас все одно лишилось багато шуму. У нас є оцей def inspect, власне, з самим об'єктом. І це, ну, прямо як public static void main в Java. Ми всі вже настільки привикли його бачити, що у нас сліпота на нього, і ми фокусуємося тільки на тілі того методу. Було би добре ще забрати і його, лишити саму цю перевірку. Як ми можемо це зробити? Якщо ми заглянемо всередину цього класу скрипт, то бачимо там такий абстрактний метод run, і фактично, коли ми спробуємо скомпілювати якийсь скрипт на Groovy, то він може бути підставлений у цей метод run, Groovy створить ще один клас, який нащадок у цього скрипта. В ньому імплементує цей метод run, і як його тіло підставиться те все, що ми там написали. І ми якраз цим і скористаємось. Ми не будемо викликати якийсь окремий метод, ми просто run скажемо. Але тут, ну, тут проблема, що він не приймає на вхід ніяких аргументів. Як нам передати тепер квест? І для цього у файла скрипт є такий, у класу скрипт є такий метод, як setBindings, через який ми можемо прокинути якісь зміни всередину скрипта. Тобто ми просто скажемо, що у нас тепер є змінна, яка буде називатися request, і в яку ми закинемо цей request. І фактично тепер для нас нічого не зміниться, для тіла методу нічого не зміниться. Але, ну, нам не треба буде оцю сигнатуру використовувати. Перезапустимо. Скомпілювалось. Пробуємо відправити, і ми падаємо з цим exception. Нас не пропускає далі наш скрипт. Чудово. Але, ну, все ще є багато технічних деталей, як, наприклад, ми викидаємо якийсь exception. Це не дуже добре. Якщо людина, яка не стикалася з програмуванням і з Java, вона подивиться на цей код, ну, можливо, вона здогадається, що тут не так, особливо по меседжу, але, ну, не факт. Давайте ще це якось приберемо. Що ми можемо зробити з цим? Ну, наприклад, ми можемо написати отак. Якщо у нас пустий тайтл, то ми відхиляємо документ. Якось більше readable. Як нам це зробити тут? Ми можемо піти таким шляхом. Ми екстендимо цей клас script. Називаємо його якось inspection. Не той script. Зробимо його абстрактним, щоб Groovy нам зміг підставити
все-таки прийме тут. І конфігурація компілятора, ми скажемо, що тепер, будь ласка, використовуй як базовий клас для скрипта наш inspection. Окей. Що це нам дало? Тепер всередині цього нашого класу Groovy підставить код, який ми записали прямо от в тіло цього методу. І тепер ми фактично можемо об'явити тут наш якийсь метод, наприклад, reject. І вже всередині нього викинути оцей illegal argument exception з reason'ом, який нам передали. Reason. Відповідно цього не треба. Окей, вона вже набагато краще виглядає. Подивимось, чи вона все ще працює. Скомпілювалось. Це вже добре. Пробуємо, ніби працює. Добре. Якщо ще позгадувати, що про ті можливості, які дає нам Groovy, то ми фактично можемо опустити оці дужки, і воно все одно буде працювати, бо для Groovy це optional. Якщо рухати ще в сторону покращення цього і приближення цього кусочка коду до якоїсь штучної мови, то, можливо, краще би було ще зробити отак. Як це буде виглядати з точки зору Groovy? Оці дужечки, вони все одно ще optional, але для Groovy ми можемо дефайнити мапу приблизно так. Нам не треба конструювати новий об'єкт і тому подібне. Відповідно, ми можемо задавати ключі і значення от в такій манері. І так само, як круглі дужки не обов'язкові для Groovy, так само і квадратні теж не обов'язкові. І якщо ми модифікуємо наш метод reject, щоб він приймав не стрінг, а просто якісь аргументи, то тоді ми зможемо писати так. Ну, у нас це optional. Ніби як дурничка, але виглядає все ближче і ближче до такої звичайної людської мови. Що ще не дуже добре? Оцей if, він якийсь як оператор, не дуже зрозуміло. Хоча, давайте попробуємо зробити, наприклад, when, що більш добре, коли ми маємо якийсь набір реквайрментів. Наприклад, у нас є момент, у нас може бути декілька таких when. Якщо, скажімо, контент містить щось непотрібне, або він теж empty, то ми кидаємо ще якийсь exception або модифікуємо. Воно буде більш читабельніше. Це дуже просто зробити по тій же схемі, що у нас є. Тільки на вхід у нас буде якийсь condition, true-false, власне, empty чи не empty. І далі нам би потрібно було передати якусь лямбду, як продюсер. І в Groovy це називається closure. І взагалі цей метод буде дуже простенький, він просто перевірить, якщо умова виконується, то тоді він покличе кложу. Виконує лямбду. І все. Ще раз перезапустимо. Воно все ще компілюється. Вже змінимо трошки меседж. І спробуємо відправити невалідний документ, і ми все ще не можемо це зробити. Супер. Ще, мабуть, останнє вже покращення, це ми можемо прибрати оцей реквест взагалі. Це якраз є той,
ті маніпуляції контекстом, про які ми говорили. Тобто, у нас ми знаємо, що в цьому контексті, в цей момент, коли ми будемо виконувати оцей скрипт, то у нас немає інакших тайтлів, у нас є тільки тайтл документа. Який зміст вказувати нам ще якийсь реквест, який теж не зовсім зрозуміло, що це таке. Як ми можемо це зробити? Groovy, так само, як і Java, коли він стикнеться з такою невідомою змінною, він спробує її резолвнути як field. І це зіграє нам трохи на руку. Бо Groovy, якщо він не зможе знайти такий field у класі, то він перед тим, як викинути якийсь runtime exception, він спробує якось зарекаверитись від цієї ситуації, і він покличе у цього ж класу метод, який називається property missing. Він передасть назву тої property, яку він не зміг знайти. І як ми можемо якось зарекаверитись з цієї ситуації? Ми знаємо, що в цей момент ми забайндили наш реквест на реквест. Тобто ми можемо покликати у нашого реквест property, яке ми не знайшли у нашого об'єкта, у нашого inspection. І таким чином у нас працює. Звісно, нам не потрібний. Скомпілювалось. Пробуємо. І ми впали. У нас все ще працює. Окей. Тепер давайте уявимо якийсь інший requirement, який нам прийшов. Що якщо з тайтлом все окей, але якщо тайтл має якийсь текст, скажімо, invoice, дуже важливий текст, то ми хочемо послати якесь повідомлення, або дати про це знати якомусь супервайзеру, або давайте CEO, CFO. Наприклад, відправити йому щось на почту. Прямо оцей тайтл. От якось так. Таким самим підходом, як ми вирішували проблему з Reject, то ми можемо зробити це ж саме і тут. Ми згадаємо, що це будуть аргументи як ключі в мапі. Зробимо ще один метод. Notify. І тут ми можемо екстрактнути ці аргументи. Ми знаємо, кому відправляти. Ми знаємо, що відправляти як текст. Але наш notifier, це, напевно, буде якийсь компонент, який знає про імейл, або який вміє відправляти, скажімо, я не знаю, смски. І навряд чи ми його зможемо просто так інстанціювати тут. Сінглтонами бавитись теж не дуже добре. Давайте попробуємо, як ми це можемо зробити. Наприклад, якийсь алертер. Наш компонент. Це буде компонент Spring. Spring керує його лайфсайклом. І у нього буде отакий простий метод. Notify. На вхід він буде приймати кого. Буде приймати меседж. Ну і фактично він тут би мав виконати цю роботу з відправкою емейла і тому подібне. Але це трохи time-consuming, ми це опустимо, ми просто виведемо. Наш recipient. І меседж. Окей, але як нам його
Ну, це все ще лишається проблемою. Як нам його сюди прокинути в цей клас? Якщо у нього свій абсолютно конкретний цикл життя, ми ще раз постнемо той наш текст, і він заново створиться. І тут на допомогу може прийти. Може прийти оцей байндінг, так само, як ми робили з реквестом. Ми можемо заінжектити десь сюди цей алертер, наш компонент. Але це не дуже добре рішення, бо фактично ми тоді повинні заінжектити в цей клас взагалі всі депенденції, які теоретично можуть знадобитись нашому скрипту. І це не варіант. Інша думка, яка може бути, це ми можемо інжектнути прямо application context Spring і передати його байдінгом сюди. І відповідно Groovy скрипт вже може з application context витягнути якийсь потрібний бін по імені, по класу, по чому завгодно. Але це воно теж якось не дуже добре, бо application context coupling на Spring це само по собі не дуже хороше рішення. Але що можна зробити в цьому випадку? Можна розмовляти з таким компонентом Spring, який називається AutoWire Capable Bean Factory. І що цей компонент вміє робити? Ми йому можемо сказати, що оцей от клас, який Groovy тільки що скомпілював, він тепер повноправний бін. Приблизно так. І все, що в цьому класі написано, всі автовайр філди, або, наприклад, івент паблішери, ти, будь ласка, зроби так, як зі звичайними бінами, щоб все працювало, зробити таку магію. І тепер фактично ми можемо або тут інжакнути, прямо так, як ми звикли, наш алерта, або навіть в тілі цього скрипта. Але це не дуже добре, бо ми показуємо наші деталі імплементації. Тому краще тут. І наш метод Notify тепер дуже, дуже легко можна реалізувати. Ми покличемо в цього компонента його метод. Ми скажемо, що recipient – це той, що прийшло в параметрі who, і message – це те, що прийшло в параметрі message. Перезапустимо. Будемо сподівати, що все ще працює. Впали з ексепшеном. Але ніякого нотіфікейшена не було. Треба ж додати інвойс. Точно. November. Invoice. Ага. У нас є ще такий момент. У нас ми покликали метод hisText у string, у якого цього методу нема. Ми це можемо пофіксити так. Contains invoice, і воно все-таки запрацює. До речі, дуже дякую за підказку. Я б цього не побачив зразу. Окей, воно запрацювало. Але що якщо нам би хотілося все-таки мати якийсь метод hisText? Бо він дуже гарно вписується в цей requirement, воно прямо як англійська мова. І Groovy нам дає можливість таке зробити. Якщо ми ініціалайзери цього класу, скажемо, що у string раптом оцей метод є. Ми його прямо тут задефайнимо. Метаклас – це така абстракція Groovy, яка дозволяє відрощувати іменно методи у якогось класу або у інстансу конкретного класу. Але нам краще взагалі для стрінга. Як ми його реалізуємо? Всередині цього методу ми маємо доступ до такого об'єкта delegate. Це фактично інстанс того стрінга, на якому метод hisText покликали. І ми в нього просто скажемо, що contains, і те, що передало в цей метод, те буде і contains звідти. Ну і Groovy дозволяє робити наявний return,
не важно, чи ми пишемо тут return, чи не пишемо, останній expression взагалі завжди повертається як return value. Ще раз перезапустимо. Скопіювалось. І notification прийшов навіть якщо навіть з хест-текстом. Супер. Ну, фактично, ми можемо і далі якось намагатись покращувати цю мову. Якщо дуже, дуже постаратись, то можна і прибрати оці дужки, можна і трошки поковеркати цей синтаксис і позбутись фігурних, але це, ну, це не дуже добре. Тому, що мені ще хочеться показати, якщо ми встигаємо. А, момент. Якщо у когось є якісь питання до того, що ми ще не прийшли, то, будь ласка, задавайте їх зараз. Схоже, нема. Є. Цікаво, ну, де правильно це застосовувати, от такі можливості? Зазвичай це є зміст робити, коли доменна область, вона, коли предметна область якась складна. Тобто у вас є багато ну, як акторів в вашій предметній області, і є багато дій, які ви можете робити. І у вас, скажімо, там requirement це до вашої системи, це документ на 600 сторінок, який там дуже багато, дуже довго писали. І, ну, фактично, це є зміст робити, коли у вас дійсно велике, складне і тому подібне. Якщо ви пишете якийсь мікросервіс, то навряд чи там це виправдано. Дякую. У мене питання. А ми можемо, ну, в даному випадку це Groovy, а можемо там Kotlin зав'язати? Так, можемо. Взагалі навіть на JVE.conf була презентація Ніколас Франкіла, здається, як це робити на Groovy. І дуже, дуже, до речі, класно, я рекомендую подивитись. Там це трошки, ну, щось подібне, як можна задефайнити DSL для веб-формочок, але так, це там використовується і саме код. Взагалі, ми можемо використовувати ще й, скажімо, JavaScript. Є стандарт GSR 235, здається, і через нього ми можемо використовувати в якості компайлера JavaScript. Компайлер. Починаючи з Java 8, там є Neshorn, прямо вбудований в нашу Java, є JavaScript компілятор. Він не такий швидкий, як V8, але досить швидкий. І він багато, багато стандартів JS реалізовує. Дякую. Ще дуже цікава така штука. Ну, наскільки це погано давати доступ, типу, користувачам постити код, який може екзекютитись на ваших серверах? Це може бути дуже погано. Може бути навіть плачевно. Бо нічого не завадить юзеру отут зараз написати System Exit, і ваш процес JVM впаде. Але від цього можна захищатись. Можна, коли ми компілювали наш код, оця конфігурація компайлера, вона дуже гнучка. Нею можна заборонити виконання якихось методів, якихось класів. Можна навпаки зробити whitelist і, скажімо, дати можливість тільки викликати такий строгий набір методів, і можна, наприклад, задекларувати набір операцій, які можуть виконуватися всередині цього скрипта. Тобто ми, наприклад, дозволяємо скласти два числа, але не поділити їх. Або викликати метод contains у стрінга і все, і більше нічого. Тут це взагалі дуже гнучка штука, і параметрів дійсно багато. Ми можемо від цього захищатися. Зрозуміло. Я так розумію, це такий синтетичний приклад, да? Ну, на практиці використовувати. Є сенс такі штуки? Ну, типу, там, запостити якийсь грувішний код, так, шматок коду?
Чи використовується десь на практиці? Так, звичайно, це. Ну, бувають різні кейси. Інколи вам потрібні отакі гнучкі правила валідації, які причому змінюються там від залежності від фази місяця. Інколи вам потрібно. Ну, будь-який момент, коли вам потрібна динаміка. Коли ви написали продукт і зашіпили його кудись, і все, ви його не чіпаєте, але вам потрібно, щоб люди могли змінювати якусь частинку його поведінки. Оце якщо взяти будь-який документообіг, то чому я цей приклад якраз і взяв? Бо зазвичай документи в ньому представляють собою просто якусь метаінформацію. І скоріш за все, там ще лежить якийсь філд з динамічними параметрами, щось типу string на object, і в якому вже реальні під кожний конкретний випадок заточується набір оцих параметрів. І фактично, коли вам потрібно буде відображати якийсь документ і давати можливість його заповнювати, вам би хотілося теж якоїсь динаміки. І саме Groovy в таких кейсах, або взагалі такі скрипти динамічні, вони можуть допомогти. Звичайно, що я не закликаю це кидати всюди, бо то буде явно оверінженіринг. Але в таких кейсах воно допоможе. Я так розумію, тут треба бути дуже таким уважним оці валідації, які додають, щоб ми не могли екзек'ютити. Так, в прикладі тому було. Безумовно, бо цей код він буде виконуватись в тому ж процесі, в якому біжить основне приложення. І тут мусить бути. Але знову ж таки, є багато способів, як можна. Обмежити цей код в якихось можливостях, або навпаки, дати йому більше можливостей для якихось команд. Розумію, дякую. Якщо ще немає питання, то можемо бігти далі, але я не знаю, Женя, в нас є ще час? Є до другої. Супер, а народ, а ви готові ще далі бігти? Бо в мене ще є такий кусок теми, який мені хотілося би. Да. Супер. Супер. Добре, тоді далі. Це наступна така велика тема. Це клас інструментів, які називаються Language Workbenches. Фактично, якщо ми вернемось до цих типів DSL, тоді, коли я казав, що є ще третій гравець тут, це якраз Language DSL, Language Workbenches. Що це за клас інструментів? Це фактично ці інструменти дозволять нам збудувати IDE для нашої мови програмування, дозволять взяти якесь абстрактне синтаксичне дерево тої мови програмування, на якій ми зазвичай пишемо, наприклад, Java, і сформувати його з того, що нам юзер подав на інпут. Це трохи звучить не дуже зрозуміло так спочатку, але ми зараз подивимося, як це працює. Єдиний момент, що мені потрібно підвести базу, що таке цей абстрактний синтаксичне дерево. Якщо хтось не знає, то будь-яку програму, яку ми пишемо, можна виразити у вигляді дерева. Тобто, якщо у нас є, скажімо, if statement, то у нього буде два child. Буде left branch, right branch, true branch або false branch, відповідно expression. Якщо expression виконується, ми йдемо в одну, якщо не виконується, йдемо в іншу. Якщо ми додаємо два числа, то у нас нода плюс, і з лівої сторони одне число, з правої сторони друге. І фактично, весь наш код можна виразити у вигляді абстрактного синтаксичного дерева, що і робить будь-який компілятор, коли компайлить його, або інструменти статичного аналізу, коли чекають наш код і бігають по всіх наших філдах. І що я хочу показати, це один з таких інструментів, який називається MPS. Він призначений якраз для створення DSL.
І ми зараз напишемо взагалі трошки іншу, ну фактично DSL, але з іншої перспективи. Тобто у нас буде якийсь документ flow, якось так, і наша мова буде називатись, наприклад, validation lang. Окей. І дивіться, задефайнити свою мову, це трохи є роботи. Бо треба проробити всі ті дрібні моменти, які робить, наприклад, external DSL. Розібрати з нашими токенами, з системою типів, розказати, ну, створити компайлер, який буде знати, що, скажімо, якийсь тип можна присвоювати або приводити до іншого і тому подібне. Це все дуже складно, але якраз оці інструменти, вони дозволяють нам спростити собі життя. І що би ми хотіли взагалі в кінцевому рахунку бачити? Нам би не хотілося мати щось таке, нам би хотілося мати якусь взагалі свою мову. Скажімо, ми би хотіли написати так, validation rules, потім, ну, наприклад, дві крапочки, і щоб було якийсь rule, наприклад, title must not be empty. І як ми це перевіряємо, ми пишемо title.empty. І, ну, відповідно, у нас тут може бути ще один якийсь rule, там content not empty, або ще все, що завгодно. І добитись оцього на груві, ну, я не думаю, що можливо. Можливо, ну, я думаю, що якщо і можливо, то дуже, дуже багато роботи. Але оце, з іншої сторони, добитись цього, використовуючи external DSL, ну, досить просто, бо ми нічим не обмежені. Ми можемо дефайнити все, що нам потрібно. І MPS, це, або інші language workbench, це якраз такий мостик між internal і external DSL. Тобто ми отримуємо всі сторони external, але ми можемо трансформувати оце, що ми написали, в якийсь свій код. Окей, це дуже розплощено вийшло, але давайте попробуємо це розібратись. Тобто, якщо ми подивимось на оцей код і попробуємо уявити абстрактне синтаксичне дерево для цього коду, то у нас буде якийсь рутовий елемент оцей, і в нього буде ще один елемент rule, і в цього рула буде просто якийсь expression, який треба викинути. І ми попробуємо це описати в термінах в MPS. У нас буде якийсь концепт, можливо, validation rule, може, будемо використовувати той, що у нас є, inspections. І фактично тут тільки цей текст, він більше нічого не містить. Добре, і у нас буде реальний наш. Ага, що таке концепт взагалі? Концепт це якраз нода оцього абстрактного синтаксичного дерева, саме маленький компонент, який може бути в будь-якій мові програмування. Якийсь як Лего кубік, саме маленький. І ми задефайнимо inspect. І давайте так, щоб це було виразніше. Inspection. Тут inspections. Отак. І у нас буде фактично ім'я цього inspection, наприклад, те, що якщо вона не виконується, то ми будемо кидати exception з цим текстом. І ми можемо тут написати ім'я, задефайнити, і нам треба буде якийсь expression. Це для простоти, це теж буде string. Нехай буде так. І дивіться, MPS, він дозволить нам зробити щось подібне на IDE для нашої мови програмування. Ми можемо описати редактор, яким
в якому ми будемо вводити оці команди, і він буде таким самим смартовим, як і IntelliJ IDEA. Може, навіть смартовіше. Він не буде нам дозволяти юзеру вписати тут взагалі якісь інші символи. Цього не буде. Він тільки те, що відноситься до цієї мови, до цієї конкретної мови. І як його можна описати, це... Ну, цей редактор, він дуже чудернацький, але до нього треба звикнути. Ми скажемо, що у нас буде токен для inspection, а у нас буде просто якийсь string, і ти inspection. Потім буде пробіл, і буде його назва. І назва, оця, ми в inspection, в концепті inspection, ми описали field name. І ми хочемо, щоб цей редактор... От пішло в field name цього концепта. Тобто ми просто скажемо, що тут є name. Потім буде токен, потім буде дві крапочки. Буде якийсь новий. Дві крапочки. New line. Буде якийсь indent. І тут буде наш expression. Окей, він такий дійсно трохи чудернацький. Indent. Якщо ми збудуємо нашу мову і попробуємо щось... Ми забули тільки сказати, що наш inspection це рутовий. І в нашого інспекшена є діти. Це наші правила для інспекції. Inspection. І їх може бути один або більше. Перебудуємо нашу мову. І якщо ми попробуємо щось передагувати, оцей редактор це так, як буде у нас виглядати. Тобто, ну, він дуже похожий на IDE. Ми зможемо написати щось, наприклад, назвати наш цей title is required. Ми можемо написати тут expression empty. І ми можемо робити таких інспекцій багато. І юзер нам ніколи не впише сюди те, що він не мав би писати. Бо хоча воно, ну, цей редактор він виглядає таким, як редактор, але насправді він ним не є. Якщо я пробую писати щось тут, там, де я не можу писати, то він просто не дає цього робити. Окей, і фактично ми з допомогою MPS ми можемо зробити окрему IDE, подібну на IntelliJ, яка буде давати можливість вводити оцей код, трохи чудернацький, і потім трансформувати його, наприклад, у наш оцей код. І тут дуже цікаве питання, як воно може трансформувати оце в ось це. І взагалі є два варіанти, два способи, як це робити. Сама команда JetBrains, коли випустила MPS, вони зробили таку річ, як Base Language. Вони описали в термінах MPS всю Java. Один до одного. Всі її можливості. І фактично ми можемо описати теж, як ми хочемо трансформувати оце в Java. Або ми можемо піти іншим шляхом. Ми можемо описати, як ми хочемо це трансформувати в plain text і в прямо ось цей код. І воно виглядає трошки незвично. Але насправді це досить просто. Ми описуємо генератор, який буде трансформувати наш цей код. Це такий трохи boilerplate, ми маємо писати якийсь extension для файлів, які ми згенеруємо. Ми маємо сказати, що з нашого рутового концепту ми хочемо зробити перелік оцих наших інспекшенів, дочірніх концептів. Тільки inspections, боже ні.
наш редактор пропав. Генератор. Окей. І тепер ми хочемо описати такий самий генератор для нашого дочірнього елементу. Фактично, це буде як? Дивимось на цей же самий код. Ми повинні ставити when, просто як стрічку, як літерал. Ми так і пишемо when, потім пробіл, потім у нас іде ще якийсь токен. Це оцей expression в дужечках, який ми написали ось тут в самому низу. Ми його можемо до нього дістати з нод нашого inspection, візьмемо expression. Але ми забули продовжити. Потім ми знову ставимо якийсь токен, який закриє нам ту дужку. Відкриє фігурну. Можна прямо всередині цього. Переведе стрічку. І тут напишу цей reject, reason і title з нашого рула інспекції. Просто теж ввернем константу. Reject, reason, дві крапочки. І те, що нам ввели в поле name. Тут би ще було добре додати індентацію, щоб воно посунулося в бік. І тепер потрібно ще закрити фігурну дужку. Отак. Тепер той приклад, який ми тут написали, ми можемо трансформувати у оцей код, який ми згенерували. І у нас помилка. Це live coding. Окей. Тут у нас нудна інспекція. No. О. Колекція наших інспекцій. Ще раз rebuild. Пробуємо подивитись. І фактично воно згенерувало нам грубий текст. Оцей, який ми задефайнили раніше. Тобто, ну, як це може виглядати? У кінцевих користувачів, ну, ми збудували наш продукт, ми його зашіпали. І ми хочемо дати можливість якраз людям дефайнити, ну, ці всі рули і тому подібне. Ми можемо експортувати оцей оцю мову як плагін до IntelliJ або взагалі як окремо IDE, яка дасть можливість користувачу іменно вводити в такому форматі. Нічого лишнього, він ніколи не помилиться, він ніколи не буде знати, в що це трансформується у цей код, просто до нього буде це як текст, він буде думати, що компілятор його розуміє. Ну і відповідно ми можемо додати якийсь тулбар з кнопочкою, яка згенерує з цього тексту той текст і запостить його в наше приложення. І тут ми не обмежені абсолютно нічим. Ми можемо робити все, що захочемо. І в мене є декілька таких прикладів. Вони поставляються прямо з NPS-ом.
Це те, що вони змогли зробити для нього, на ньому, просто як екзампли. Це, наприклад, поєднати Java з отакими виразами математичними. Нічого не мішає нам зробити тут якийсь редактор для матриць, в якому можна в такій манері описувати математичні якісь вирази. Нічого не мішає зробити отакий, як правило, для смарт-хом, що якщо, наприклад, з понеділка по неділю, будь ласка, тримай на кухні температуру 23 градуси, а з 6 ранку, а з 10 22 і так далі. І це дуже круто виглядає. І можна, наприклад, підмішувати якісь моменти до вже існуючих мов, наприклад, як в Java, додати якісь не просто тип money, а не просто як клас money, а додати прямо систему типів для цих грошей. І якщо ми спробуємо так сплюсувати 20 плюс 20 доларів плюс 20 євро плюс 10 доларів, то тут не видно, але компілятор би там підсвітив як ерор, що так не можна робити, або треба якось це по-іншому зробити. Окей, це було дуже сумбурно з MPS. Він такий не дуже звичний. І в мене є ще такі рекомендації, що почитати, якщо вас зацікавила ця тема. Бо написано про неї досить багато, є багато статтів і книжок. Я дуже рекомендую цю першу книжку, DSL Engineering. Вона donation-aware, тобто безплатна, її можна безплатно скачати, і не треба нічого за неї платити, можна платити тільки, якщо вона вам сподобалась, і ви хочете якось віддячити автору. Є у Фаулера дуже теж непогана книга, Domain Specific Languages, але там, на мій погляд, трохи дуже багато води. І є Groovy for Domain Specific Languages, це якраз книга, в якій дуже багато таких от трюків для Groovy, як можна описувати DSL-ки на Groovy. Якщо у вас ще є якісь питання, і у нас є 6 хвилин, то можемо поговорити. Можна невеличке питання. Як саме можна до кінцевих кастомерів відправити цю ідею? Вони якось там компілюються як package, repackage IDEA, чи як? Так. Це можна зробити в кожному проєкті з самого MPS ми можемо задефайнити наш build solution. Це фактично скрипт, яким ми і описуємо, як білдити нашу мову. І ми можемо тут вибрати, що це може бути як плагін для MPS, це може бути плагін для IntelliJ, або це може бути взагалі стендалон IDE. І якщо ми вибираємо стендалон IDE, то він пакує нам оцю всю нашу мову, він пакує JBrains MPS в такі окремі архівчики по платформах для Linux, для Windows, для OS X і кладає окремо в директорії. І все, що потрібно зробити, це розпакувати його і запустити, і у нас вже це все є. Але якщо ми хочемо якісь додаткові фічі, як оцей тулбарчик, якийсь додати, який би сховав від юзера оці менюшки типу Preview Generated Text і сабмітив би те, що він згенерував, то тут придеться написати якийсь плагін так, як до IntelliJ IDE, на Java, не засобами цього MPS. Але це може бути і просто плагін до IDE, якщо у юзерів є IDE. Якось так. Окей, схоже.